Після вакцинації лікарі почуваються погано. У Волинській обласній дитячій лікарні після щеплення від коронавірусу кільком лікарям стало зле. Таку інформацію нам анонімно повідомили працівники медзакладу. Відомо, що мова йде про лікарів, які працюють в онкологічному відділенні. Керівник медзакладу Ірина Горавська у коментарі журналістам Аверсу зазначила, що таку інформацію вона не підтверджує. Нагадаємо, що на Волині станом на 26 березня вакцинувалося вже 3963 особи. Щеплюють людей індійською вакциною AstraZeneca CoviShield.